а зараз песня, якая стала заголовной в нашем этом застольном альбоме. Те, некоторые уже его охрестили в пьяном альбоме. Эта песня, присвяченная, вы сами почуете кому и чему. Это вельми дивный для нас альбом, потому что ранее было так: раззвучили, записали. А зараз раззвучили, играем, знову раззвучили, далі граємо, раззвучили, знову граємо. І так 4 годи. І тільки потім, і потім настраиваем, да, інструменти. І потім тільки вирішили записати. Ну, в этой зале температура, як ви розумієте, у многих замках. За гэта музиків було так мало, розумієте, не кожний випивший князь або магнат довго-довго тривав, поки музики будуть настроюватися, вот так вот жили тягнуть. Так что, потому что арбалет был вельми небезпечным для музыки, першим небезпечной зброєю. Особливо лютністів відстрілювали, тому у нас їх до випало 16 році було всього 5. То, что Левон Вольский заявил, коли была у нас видеовая музыка, я бы поиграл. Было аж 5. В другой половине 16-го столетия. Ну, помоляйся.